Здравствуйте. 15 мая вся планета отмечает Международный день семьи. В проекте совещания сегодня мы поговорим с заместителем председателя комитета по делам семьи и молодежи городского исполкома Светланой Павловной Головатюк. Здравствуйте. Здравствуйте. Поговорим со Светланой Павловной о том, как Кривой Рог отметит этот праздник, потому что у местных властей есть некие идеи, на которые они вас хотят пригласить. Об анонсах этих идей, о том, почему это важно, вот сегодня и в следующие 20 минут в эфире поговорим. 15 мая вся планета, и первый раз с такими масштабами Кривой Рог, но 13 мая в субботу, в эту. Что за праздник, в общем, для чего это нужно? 13 травня в парку Мершавцева вперше у місті буде відзначатися велике міське свято – День родини, День сім'ї. Тому що ми вважаємо, що сім'я – це дуже важливо для нашого міста, для нашої держави. І якщо сказати словами поетів, що сім'я – це цілюче джерело, водами якого живиться наша Україна. Я точно знаю, що ви абсолютно всю статистику по сім'ям, по количествам в Кривом Рогі знаєте, тому що ви є заместителем председателя комітету по ділам сім'ї і молодіжі. Давайте поговорим о том, для кого сделан этот праздник, сколько семей проживает в Кривом Роге и кто они. Це свято для всіх мешканців нашого міста. Але в нашому місті проживає 152 тисячі сімей взагалі, серед яких понад 47 тисяч – це молоді сім'ї віком до 35 років. Також у нас 47 студентських сімей, які виховують також маленьких діточок. Тому свято для всіх сімей нашого міста. Вы знаете, я готов уже практически перейти к анонсу, к обсуждению именно темы конкретных мероприятий, но до этого, как бы используя эту возможность, что вы сегодня в студии, хотел бы узнать некую такую небольшую статистику, я думаю, она криворожанам будет интересна, относительно семей Кривого Рога. В каком возрасте люди создают семьи? Приблизительно в Кривом Роге, и в каком возрасте именно в этот момент находятся мужчины, женщины, парни, девушки? Ну, хотіла б відзначити, що вік сімей, які створюються у нас в місті, зріс. Якщо ще років 5-6 назад сім'ї створювалися, це дуже молоді, 18-20 років, то на сьогоднішній день по статистиці, це все ж таки сім'ї, які вже здобули освіту, мають якісь навички роботи, і тому це середній вік для дівчат 23-27 років, для чоловіків це вже 25, десь до 30 років. Ну, скажіть чесно, государству, городу, от на благо то, що сім'ї створюються вже в такому більш взрослом возрасте, нежели молодом? Или, может быть, наоборот, лучше создавать семьи в юном возрасте? Ну, це особисто моя думка. Я вважаю, що сім'ї, які створюються на теперішній час, вони набагато крепші. Тому що людина вже, по-перше, має освіту, має роботу, вони чогось вже досягли в житті, вони створюють сім'ю, народжують дітей і вже чогось прагнуть досягти. В молодому віці це дуже прекрасно, коли народжуються діти і дуже рано. Але дуже добре, коли ця родина зберігається і в подальшому. Давайте в сім'ях студентських, ви упомянули цю категорію. 47 таких сімей є в Кривому Рогу. Що по закону або по правилам називається студентською сім'єю? І хто ці люди у нас в Кривбасі? Студентська сім'я вважається, якщо і батько, і мати, тобто чоловік і дружина, навчаються на денній формі вищого навчального закладу або взагалі в навчальному закладі. Тому ми враховували по нашим навчальним закладам тільки ті, які навчаються на денній формі навчання. На жаль, є дуже велика кількість у нас ще матерів-одиначок, які навчаються. Але сім'ї студентські, рішенням виконкому Криворізької міської ради, які мають
діточок, які ходять в дитячі, дитячі садочки, мають право безкоштовно там відвідувати цей садочок за рахунок міського бюджету. Наверно, абсолютно всі телезрителі согласяться, що сім'я не сім'я ні в Україні, ні в Кривому Розі, ні в світі, якщо в ній нет ребенка. Давайте поговоримо о дітях в сім'ях. Вот по статистике, сколько детей в семьях в Кривом Роге, как часто встречаются семьи, у которых один ребенок, наиболее ли это частая версия, или все-таки двое детей в семье сейчас более распространенная. Ну и потом поговорим о семьях, у которых большое количество детей, то есть три и больше. Ну, я сказала, що в нашому місті 152 тисячі сімей. От на 152 тисячі сімей у нас 103 тисячі дітей. Віком до від 0 до 18 тобто, років. Дітей все одно менше, ніж сім'ї, ну, середньостатистичні. Да. Тобто... Але у нас зростає кількість сімей, в яких виховується троє діточок. Дуже велика кількість зросла. Якщо взагалі у нас по місту багатодітних родин 3433 такі родини, то у 2300 родин це саме ті сім'ї, в яких виховується троє діточок. Может, и здесь статистику знаете, но скажите, в Кривом Роге чаще рождаются мальчики или девочки? В Кривом Розі частіше народжуються хлопчики. Наверное, с тому виной, ну как по статистике всегда говорили, война. Вот во время войны и после войны начинают больше рождаться мальчики. Так это или нет? Настолько ли природа идеальна? Ну взагалі, не тільки у нас в Україні, в нашому місті, а взагалі більшість народжуваність, якщо порівняти народжуваність, то завжди більше народжується хлопчик. Але дуже велика кількість впливу йде. Це економічні, екологічні, мабуть, дівчата дужчі і крепші, що десь віком після 35 років по статистиці більше все-таки жінок. Ну, получается, знаете, та песня, в которой пелось, что по статистике на 10 девчонок 9 ребят, уже не работает на данный момент. Нет, не працую. Большие семьи, кто они и какое количество максимальное детей есть в семье в Кривом Роге? Так, я вам сказала, що у нас в місті 3344 багатодітні родини, і з них понад 2300 – це там, де виховуються троє діточок, але у нас є дуже великі родини. Взагалі, по місту, у нас найбільша була сім'я – це сім'я Залозних, яка народила і виростила 16 діточок. Але там вже є і дорослі діти, які вже мають своїх дітей. А на сьогоднішній день серед сімей, які мають неповнолітніх дітей, це одна у нас родина є, де має 14 неповнолітніх дітей, тобто до 18 років. Кожен рік народжується в сім'ї дитина. Так, дві родини, яких виховується 13, дві родини 12. І 8 родин по 9 дітей, і 9 по 8. Також є 7, ну і загалом статистика. Інтересно, просто і, мабуть, многим телезрителям, як справляються родителі з таким великим числом дітей? Или там діти друг другу допомагають? Так, ну це досвід треба мати, щоб виховувати. Але на сьогоднішній день не тільки батьки займаються цими дітьми. У нас в місті створена соціальна служба, міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, в якому працює понад 100 соціальних працівників, які допомагають всім сім'ям вирішувати всі їх проблеми. Тобто це і допомога в оформленні документів при народженні дитини, оформлення якісь посвідчень отримання багатодітної родини. Також вони допомагають їм гуманітарною допомогою. Це і одяг, і продукти харчування. Ну і переходимо к темі, в принципі, за якою ми сьогодні зібралися з вами в цій студії, для того, щоб обсудити праздник. Праздник, я напомню нашим телезрителям, який во всьому світі відмічає 15 мая, це Всемирний день сім'ї. В Кривому Розі немногим раніше, 13 мая, в цю суботу, в парку Міршавцева, велике событие, яке організовують криворозькі власті. Посмотрим, як все це буде відбуватися. Всіх приглашаємо. А тепер о деталях. Коли
начинаем и на что те семьи, которые не просто придут поучаствовать, а придут просто посмотреть, смогут посмотреть? На что? Так, 13 травня в парку Маршавцева о 12 годині розпочинається міське велике свято День сім'ї. Всі сім'ї, всі мешканці міста, які прийдуть на це свято, зможуть подивитися і побачити наші талановиті, дуже гарні сім'ї. По-перше, це будуть і виставки декоративно-прикладного мистецтва. І виступи творчих сімей, які протягом останніх 10 років у місті проводиться фестиваль «Родинне коло». І от переможці на протязі 10 років, які були протягом 10 років, вони будуть виступати і представляти, відкривати це свято своїми творчими сім'ями, творчими вже, можна сказати, колективами, тому що є родини, в яких виступали раніше мама, тато, дочка, а тепер ще долучаються онуки, тобто це вже творчі колективи. Також маленькі дітки зможуть подивитися театр кукол, будуть мастер-класи будуть різноманітні. Це і з бісероплетіння, і виготовлення карамельки, і виготовлення пряників. На це, я так розумію, не тільки можна смотрети, прийняти участь. Приймати участь, це будуть майстер-класи, попробувати виготовити все це своїми руками. Але свято не тільки творче, для творчих сімей, різноманітні напрями, будуть і змагання по туризму. Для туристичних сімей. Також будуть спортивні змагання для спортивних сімей, тобто всі зможуть прийняти участь. Також Інститутом розвитку міста будуть проводитись екскурсії по місту, по цікавим містам нашого Кривого Рогу. Тобто вся родина зможе відвідати, побути на цій екскурсії, ознайомитися з тими місцями нашими чудовими в Кромозі, де вони ніколи ще не були. Я би поставив дуже важливий акцент на тому, що 13 мая, несмотря на те, що субота, в стране рабочий день, и большая часть Кривого Рога будет на рабочих местах. Это так получилось, что вы не успели это учесть, когда планировали, что такие будут изменения в графике календарном? Дуже хотілося, щоб це напередодні міжнародного свята було, по-перше. По-друге, це субота, і в парку Маршавця завжди дуже велика кількість людей без свята знаходиться. Це улюблене місце наших мешканців міста. Тому ми розраховуємо, що людей буде велика кількість. Тому ми анонсували цей захід. Є попит, дуже велика кількість громадських організацій до нас звернулась з питанням, що вони також хочуть прийняти активну участь і провести. А що це за організації, в якому направленні вони працюють і що вони будуть демонструвати? До нас звернулася громадська організація «Ти не один», яка допомагає і хворим дітям, і дітям на лікування видають кошти, вони оплачують операції. Тому вони проводять ігрову програму і кошти, які вони там зберуть, мабуть, вони на лікування якоїсь дитини направлять. Також звернулись громадські організації, у нас «Сонячні діти», де будуть організоване кафе, де вони будуть обслуговувати людей, які забажають випити чашечку кави. Велика кількість – це «Берегиня душі» – громадська організація, яка працює з багатодітними родинами. Також вони проводять і свої сім'ї, запрошують туди, і проводять заходи. Ну, все це з 12 часов до 8 вечора. Ближе к вечору, може бути, к тому моменту, коли основна частина людей, які освободяться зі своїх робочих місць, може к вам присоединитися. Я зараз говорю 5, 6, 7, 8, от в це час. Що буде відбуватися? Починаючи з 18.00, розпочнеться велика концертна програма для мешканців міста, для всіх сімей, які будуть присутні в парку. І з чого состоїть ця програма, на що можуть подивитися люди? Це творчі колективи нашого міста, які є призерами всеукраїнських, міжнародних фестивалів. Це і танцювальні колективи, це і студенти музичного коледжу, студенти Криворізького педагогічного інституту, музичного факультету. Тобто це буде дуже цікаво. І крім цього, також будуть долучені сім'ї, які стали переможцями районних конкурсів «Родинне коло». Напередодні в кожному районі проходить. Що за конкурси? Що це за конкурси?
за победителей, что они будуть демонструвати? Що, на чому йшла річ на цьому конкурсі? Напередодні такого великого свята в кожному районі міста проходили відбіркові тури, родинне коло називається. Це творчі сім'ї, які співають, танцюють, розмовний жанр. Тобто і переможці цих районних конкурсів також будуть виступати у нас на фестивалі. На яку приблизно аудиторію все це розраховано і скільки плануєте зрителей зібрати ви? Скільки взагалі планується учасників самого фестивалю? Тому що, ісходя з тих масштабів, про яких ви говорите, що, ну, ісходя з перечислених, то і колективи танцювальні, майстер-класи, все остальное, людей багато. Скільки участвують і скільки будуть дивитися? Учасників, організаторів і тих запрошених людей, яких ми запросили, ми думаємо, буде близько 3000. Але ми запрошуємо всіх мешканців нашого міста, всіх, не тільки сім'ї, всі бажаючі зможуть прийти і побачити дуже велику цікаву програму і прийняти активну участь у всіх заходах. Є таке словосочетання, як «мать-героїня». От продовжує тему сім'ї, продовжує тему матерей, тому що День матері теж буквально за день буде до цього великого праздника. «Мать-героїня», от в сучасних умовах сучасної України, хто це така? Ну, по-перше, відповідно до закону визначено, що мать-героїня – це жінка, яка народила 5 і більше дітей, виховала їх до 8-річного віку, але має якісь особливі досягнення. Діти мають особливі досягнення. Мати не тільки займається вихованням дітей, але і працює, і займається громадською діяльністю. До речі, раніше мати-героїні отримували знак всі жінки, які народжували 5 дітей. З 2006 року це почесне звання, яке присваюється указом президента України. І тому за особливі досягнення. І на сьогоднішній день, з 2006 року, у нас 178 жінок, які мають таке почесне звання «мати-героїня». Ви говорите, що заслужити це звання дійсно непросто в дане час. Хто їх діти? Тому що я розумію, що саме благодаря успіхам своїх же дітей, от ці матері отримують таке почетне звання «мать-героїня». Чим займаються діти, як живуть і чим живуть ці сім'ї? Це не повинна бути людина якась, діти відомі якісь. Це діти, які займаються в гуртках, які займаються спортом, які досягли якихось певних результатів в своїй творчості, в спортивній діяльності. Те, що я сказала, що батьки займають активну життєву позицію, працюють, мають гарні характеристики, займаються громадською діяльністю. Тобто там певний перелік вимог до жінки, яка подає на пакет документів на присвоєння почесного звання «мати-героїня». А що вона отримує взамін від цього звання, від держави, крім такої медалі і награди? Ну, грошову винагороду вони отримують одноразово від держави в розмірі 10 мінімумів. Мінімальних прожиткових мінімумів. І також жінка, яка народила 5 дітей і має почесне звання, вона має пільги з виходом на пенсію. Ну, Світлана Павловна, давайте, закінчуючи нашу програму, віддам вам рівно 30 секунд для того, щоб ви поздравили сім'ї Кривого Рога, тому що ежедневно ви займаєтесь тим, що координуєте, працюєте в цьому направлінні, а от такий праздник – це вже для них. Що їм пожелаєте і що потрібно криворожським сім'ям, як ви думаєте? Шановні мешканці Кривого Рогу, шановні наші сім'ї, насамперед, я напередодні такого великого свята, Міжнародного дня сім'ї, хотіла б вам побажати сімейного благополуччя, мирного неба над нами і хороших, гарних дітей вам. А все останнє у вас буде. Ну что ж, на этом ставим точку после таких замечательных слов. Заместитель председателя комитета по делам семьи и молодежи Светлана Павловна Головатюк рассказывала нам сегодня о большом мероприятии, которое устраивают городские власти, которое пройдет в Кривом Роге, в парке Мершавцева 13 мая. В эту субботу начнется все это действие ровно в 12:00 и до 8 вечера. Вы можете поучаствовать, посмотреть и
принять, сделать какие-то свои резюме и оставить какой-то свой комментарий по поводу того, как это все было организовано и как это все проходило. Спасибо, что были с нами. Это был проект «Совещание» на Первом городском телеканале. Желаю вам хорошего вечера. Обнимите и поцелуйте свою семью, которая рядом с вами. Всего доброго и до свидания.